Євробачення 2017 уже вдруге проводитимуть у Києві. Цього разу ареною пісенного конкурсу обрали міжнародний виставковий центр. Це понад 28 тисяч квадратних метрів простору та розвинена інфраструктура. МВЦ може прийняти до 16 тисяч гостей. Про переваги і недоліки нової арени Євробачення – Марина Інціфорова. Київ – місто-переможець, яке буде приймати Євробачення 2017. А вибір місця, за словами міністра культури Євгена Нищука, став для багатьох несподіванкою. Це МВЦ, яке буде облаштовуватися завчасно, все для того, щоб покращити звук. Це облаштування всього навколо, ландшафтний дизайн. Міжнародний виставковий центр – найбільший виставковий комплекс в Україні. Він може вмістити до 16 тисяч людей. За своєю величиною він не поступається тим пісенним майданчикам, на яких уже проводилося Євробачення останні 2 роки у Швеції та Австрії. Площа комплексу – 28 тисяч квадратних метрів, висота – 25 метрів. За словами гендиректора центру Анатолія Ткаченка, комплекс готовий приймати гостей хоч за кілька тижнів. Потрібен лише косметичний ремонт. Ми плануємо там, щоб, користуючись нагодою, ще щось тут доопрацювати. Можливо, ми поміняємо ліхтарі. Зрозуміло, підфарбувати треба. Так от декор навкруги і тут, і поза межами нашого майданчику треба зробити. Тут є свій ресторан, планують добудувати вбиральні, гостьові, фан-зони. Встановлять ліфт для людей з обмеженими можливостями. Сцена, звук, світло, знімальна техніка – все це справа оргкомітету Євробачення. Журналістам вже встигли розкрити таємницю, де ж будуть головні майданчики. У виставковому центрі не сумнівалися у своїй перемозі, тому що територія тут дійсно величезна. Як нам вже розказали, ось тут буде прес-центр, він може вмістити до 1500 журналістів, а ось тут на 17 тисячах метрах квадратних буде нова сцена Євробачення 2017. Розташування центру організатори називають зручним для іноземців. Вони можуть дістатися сюди з аеропорту, не переїжджаючи Дніпра. Серед плюсів центру – мальовничі краєвиди Дніпра, а також просто величезний паркінг, на якому можуть містити свої машини усі гості Євробачення. Єдиний мінус, на якому наголошували організатори – від центру столиці до нього не близько. Щоб гостям в столиці добратися до центру було зручніше, хочуть запустити річкові трамваї між лівим і правим берегами Києва, які місто планує закупити спеціально до конкурсу. Кажуть, після Євробачення трамвайчики ходитимуть вже постійно. Марина Анціфорова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.